Я сьогодні зранку приймав участь у засіданні РНБО. Прошу всіх членів комітету уважно ознайомитись. Засідання рішення РНБО вже опубліковано і в засобах масової інформації на сайті РНБО. Суть дуже проста. Ми зіштовхнулися з дуже серйозною проблемою. Пам'ятаєте, декілька місяців тому група людей, які називаються українськими патріотами, оптимістами, під святим для всіх лозунгом звільнення полонених заблокувала транспортне сполучення залізничне з окупованими Росією територіями. Через декілька днів цікавим чином ця концепція помінялася і вже почалась блокада під іншими лозунгами торгівлі на крові та іншими придуманими явно не в Україні гаслами. Ця операція, у мене немає ніяких сумнівів, тому що почну з кінця. Ми всі знаємо, що в результаті цього всього, це офіційна інформація, яка підтверджена і російською стороною, і російськими найманцями, сепаратистами, що власником більшості прибуткових підприємств українських став такий собі Курченко. Ні для кого не є секретом, що Курченко – це працює на ФСБ Росії, тобто зрозуміло, що це була така спланована операція, яка привела до того, що фонди ФСБ та нечисті, яка їх обслуговує, значно поповнились. Це, на жаль, встановлений факт. 1 березня по команді з Москви маріонетки Захарченко і Плотницький заявили про націоналізацію підприємств української юрисдикції, які платили в український бюджет, в тому числі військовий збір на нашу армію, на наші збройні сили, да? Що вони там якісь націоналізовані, якісь введені, якесь там зовнішнє управління. І на сьогоднішній день фактично українські власники не контролюють ці підприємства. В зв'язку з цим зрозуміло, що ми не можемо собі дозволити потакати тероризму російському в будь-якій формі. На нас іде гібридна війна. РНБО прийняло рішення про повну товарну блокаду до повернення під українською юрисдикцією підприємств, які знаходяться на окупованій території. І я особисто категорично це підтримую. Я вважаю, що це правильне рішення, і це рішення, яке дає нам вихід з цієї ситуації. Ми не дозволимо себе ставити на коліна ні авантюристам, які бігають по Україні, по нашій території, ні тим більше російським терористам. Хочу зазначити також, що в рішенні РНБО вказано на те, що це рішення тимчасове до встановлення контролю над нашими підприємствами. Також в рішенні РНБО є пункт на розвиток постанови Кабінету міністрів номер 99 про громадський контроль товаропотоку. Сьогодні закінчився урядовий комітет. Я хочу подякувати Івана Юлійовича Вінника. Завтра, наскільки я розумію, буде прийнято доповнення до постанови. Сформована громадська рада. І ми отримаємо чіткий, прозорий інструмент контролю всіх цих процесів. Я закликаю всіх, у кого є люди, які готові цим займатися. Зараз йде формування на базі Кабінету міністрів громадської ради. Орієнтовно в п'ятницю прем'єр-міністр збирає громадських активістів. Проект постанови передбачає створення спільних груп по контролю за участі фіскальних підрозділів, Служби безпеки та наших волонтерів-активістів. Це нормальний механізм.